нашого гостя Анатолія Шевченка, народного депутата України, голову парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони. Тематика нашої розмови сьогодні буде ключові загрози національної безпеки України, внутрішніх і зовнішніх характерів. Пане Анатолій, будь ласка. Спасибо. Петра Дмитровича, мабуть, ви знаєте, це і обласної організації партії «Громадянська позиція». Можливо, до нього також буде питання. Декілька речей я скажу, а потім, будь ласка, ваше питання на будь-які теми. Я вважаю ключовим завданням на наступні півроку це зробити все. Владі, опозиції, суспільству для того, щоб завершили переговори по асоціації з Європейським Союзом, по зоні вільної торгівлі і абсолютно чітко зафіксували, перейшли до Рубікон наш європейський вибір. Ви знаєте, що нам пропонують в лапках спокусу, митний союз, ще й заплачують за нього 9 мільярдів доларів, начебто пішов газу. Але я вважаю, що митний союз – це шлях в минуле, це втрата суверенітету, економічно, політично. Крок назад. Тому зараз важливо це зробити. Чому саме зараз? Тому що в грудні місяці в Росії вибори Державну Думу, а наступного року президентські вибори. І керівництво Росії буде використовувати, я прогнозую, шалений тиск на Україну за всіма напрямами, для того, щоб унеможливити входження до асоціації, до зони вільної торгівлі. Це питання не економічне, це питання не географічного вибору, це питання вибору в системі цінностей, питання вибору в стратегічній перспективі. Нагадаю, що минулого тижня парламент прийняв ключове рішення у вигляді постанови, за яку проголосувало понад 30 депутатів, і чітко зафіксовано інтеграція в Європейський Союз. Це навіть ніяких розмов не було, що можуть бути дві інтеграції. І туди, і в Митний Союз. І всі ті формули арифметичні, 3+1, 6+1, то все від лукавого. Арифметику шкільною не можна заміняти відповідальну зовнішню політику. Тому треба все для того зробити. На жаль, один з факторів, який заважає тому, це знущання над опозицією. З боку Генеральної прокуратури, з боку Печерського суду і всього, що задіяно в державній машині. Я вчора полетів із Берліна, там працювала наша парламентська делегація, де ми переконали німців саме в щирості намірів і одним голосом говорили там і влада, і опозиція. І це було абсолютно щиро, тому що з питання європейської інтеграції і в суспільстві, і в парламенті є, якщо не консенсус, то точно конституційна більшість. Громадяни підтримують перспективи вступу до Європейського Союзу. Але на фоні цих наших переконань тут же йдуть інформаційні повідомлення. В понеділок суд залишив Луценка під вартою, і це збурює Європу. І у вівторок починається знущання на Тимошенко, затримання в прокуратурі і так далі. Таким чином, на заваді нашого руху до Європи стають правоохоронні сили України. Зрозуміло, не самі по собі, а за командами з банками. І це руйнує наш рух до Європи. Це зараз, я вважаю, ключовим. На наступний рік-півтора ключовим викликом внутрішнього характеру буде спроба дуже прискорено провадити так званий ринок землі і значення. Я навмисно говорю так званий, тому що про провадження ринку не йдеться. Якщо ви подивитесь законопроекти, які вже кілька редакцій розміщувалися на інтернет-сайті колишнього Держкомзему, зараз він по-іншому називається, то там не йдеться про ринок, там не йдеться навіть про базар. Там йдеться про створення умов, коли кілька сімей можуть скупити ці землі. І в мене є таке відчуття, що тут ці сім'ї представлені.
взагалі не думаю, що на такому площині представлені. Допустити цього не можна. Категорично. Як ви розумієте, партія громадянська позиція не належить до лівого крила. Ми не поділяємо комуністичну ідеологію. Але на нинішньому етапі категорично проти того, щоб ми впроваджували ті зміни, які хочуть проводити. Іде фальшування. 23 березня відбулися парламентські слухання з питань земельних відносин. Подивіться стенограму тих слухань, вона є на сайті Верховної Ради. Там виступило близько 40 чоловік. Тільки один виступав за ринок землі. Але людина ще на це. Всі решта виступали проти, і кожен наводив свою аргументацію. Недовіра до влади, непрозорі схеми, світова криза не завершилася, корумпований з елементами криміналізованого характеру влади і багато що інше. Тим не менше, хоча практично всі виступили проти, вноситься проект постанови за підсумками тих слухань, начебто, де пропонується негайно впроваджувати ринок землі. Тобто це є позиція. І якщо раніше так спокійно обходили питання володіння української землею з боку іноземців, то після цього Янукович Григорович прямо сказав, він за те, щоб іноземці отримували право купувати нашу землю. Це було зроблено публічно. Тому я думаю, що треба всім разом протидіяти таким спробам позбавити фактично країну і вже менше 46 мільйонів на нас людей стратегічної перспективи. Категорично робити цього зараз не можна. Це буде не впровадження ринку з точки зору підйому економіки через АПК, через іпотеки і так далі. Це буде просто спекулятивна махінація, на якій зароблять хтось сотні мільярдів без прибільшень. Будь ласка, про ваше питання. Скажіть, ваша партія називається громадянська позиція. Як ви оцінюєте взагалі активність громадянську? Тобто сама можливість народу чинити якісь певні сроки? Тому що відбувається? Я думаю, що ми з вами однакові. Ми живемо в одному тому самому суспільстві. От те, що відбувалося навколо спроби арешту Тимошенко, я думаю, не в останню чергу було і таким тестом влада перевіряла, а як народ на це зреагує. І вона побачила, що якщо це не сесійний тиждень, коли немає депутатів в місті Києві, які відразу там сотні з помічниками вже є там 6 тисяч людей, то прийшло чоловік 50 там так. Каже, такі ситуації. Значить, можна в цьому липні, в серпні, спокійно, будь-кого з присутніх і не присутніх резонансно затримати, заарештувати на Києві. Ну, зараз я їхав зі Львова, так само як їжджу навколо Києва, Харківщини де завгодно, бензин за 10. Народ мовчить. Тарифи, маршрутки, зв'язок, газ, все піднімається. Виходить, що наша народна спроможність все-таки активна. Я зараз скажу, на фоні, тобто люди не вірять в тому, що інфляція там 1,5. Вони бачать, ціни ростуть. Це їх збурює на кухнях, не злим тихим словом, або, вибачте, з матом згадують злочинну владу. Робочі місця втрачають. Ніхто не вірить, що рівень безробіття 3% в країні. Але навіть той ефективний рівень, якщо прийняти березень, а це час, коли був сформований уряд Януковича, до березня цього року, то зростання безробіття 20%. Не може ця сильна команда ключову загрозу національної безпеки локалізувати. Втрату робочих місць. Це люди не збурюють, люди не певні. Чи готові вони до активного протесту? Зараз ми це бачимо. Навіть більш організовані підприємці. Я категорично проти того, щоб запрошувати людей на мітинги за гроші. То не щиро, то аморально. Хай приходить скільки приходить. Розібрав 27 квітня в Києві акцію на першу роковину Харківської угоди. Флот в обміну суверенітету. Там було близько
4000 людей. От реальні протести через міста Києва на той час. Чи може зараз вийти 300 тисяч, 500 тисяч? Думаю, що ні. З різних причин. Перше – це розчарування тим, що не відбулося, або що відбулося після 2004 року. Друге – це відсутність перспективи швидкого вирішення проблеми. Бо коли в 2004 році стояло півмільйона на площі Незалежності, то були президентські вибори, і було зрозуміло, що якщо ми проявимо себе, то буквально через 3 тижні можна обрати іншого кандидата, змінити владу. Зараз люди не бачать можливості змінити цю владу якимось силовим шляхом. Третя причина – страх. Страх втратити робоче місце. Страх втратити навіть ту мізерну зарплату, яку людина має. Страх, що доведеться спілкуватися з відділком міліції, коли ходить протокол про порушення, ще щось і так далі. Мабуть, ще пройде певний час, доки людей дістане вже по справді. Але те, що потреба в маніфестації свого ставлення до влади є, в тому числі в активних формах, які дозволяють Конституції, виїзді акції протесту, це безсумнівно. Бо інакше владу просто буде заносити постійно. А так їх хоч трошки ставлять якісь рамки. Підприємці, вчителі, студенти. Якби студенти не виходили з акцією протесту, то побачили, покладають платне все, мабуть, навіть щоб університет. Так не вдалося. Якби підприємці на Майдані не зібралися, на Майданах інших, мабуть, податковий кодекс буде ще гірше. Якби не піднімали голос чорнобильців, то, мабуть, вже законопроект 71-62, хто не бачив подивитися, який скасовує пільги та ключі для всіх, вже був би проголосований. Так його не включають до порядку денного, відпадають постійно. Тобто є вплив людей, хоча він обмежений. Ніхто стримує протестні. Але владі від того не повинно бути легше. Тому що насправді напередодні Майдану соціологічні служби фіксували рівень готовності до активних форм протесту 4, 5, 6%. Зараз він набагато більший, можливо, емоційно більший. Менше люди заведені. І де воно може вибухнути, не скаже зараз ніхто. Десь тричі стукають по дереву, якийсь мажор вріжеться на зупинці і ще раз стукають по дереву, вб'є там кількох дітей або жінок, а ще не дай Боже там вагітну, а ще не дай Боже десь в Криму кримську татару, то може зірватися так, що ніяка міліція не зупинить. І тоді той процес потенціал може виплеснутися зразу абсолютно неочікувано для влади. Він нікуди не дівся, задоволення людей є всюди. Пане Анатолію, ви казали про кілька фамілій, які володіють землею. Ви можете назвати їх? Ну, що хочуть сказати. Які отримують землі? Угу. Ну, зараз фактично в країні все монополізується. І формуються ключові фінансові потоки. Перший поток – це сім'я. Другий поток – місто. Ахметов, Лейшев, є Клюєв, є Фірташ, є Азаров за посадою. Ці 5 ключових потоків, значить, це люди, які контролюють фактично багатомільярдні ресурси України. Очевидно, з них хтось, кому дозволять або кому кажуть, він отримує доступ до цих земельних ресурсів. У нас на Тернопільщині скандал визріває. Нардеп Борис Муц кожного тижня з трибуни Верховної Ради згадує великих землевласників. Чи буде з цього приводу у Верховній Раді якісь призикли? Тому що фактично жодна область не має такого скандалу, як у нас, що незлим тихим словом згадують там Гуту, Івана Героя України, Гадза, начальник управління сільського господарства, Хому. Чи буде якась? Давайте так, зараз не йде про землевласників. Зараз йдеться про тих, хто отримує право оренди земель сільськогосподарського значення в різних формах, получивши всі паї. Хтось кредитною угодою, хтось просто грошима під генеральну довіреність, потім хтось обдурив бабцю сусіда, як завгодно. Але то, що не зафіксовано право власності. Чому я говорю про небезпеку концентрації всього закриття? Тому що я сказав вже про парламентські слухання, результати яких змахлювали у вигляді проєкту постанови. Другий момент. 15 березня цього року було силовим способом переобрано
голову Української академії аграрних наук. Зубця викинули, поставили там голос першого зама міністра АПК. Причому брутально це було. Чому академія? З двох причин. Перше, це величезний латифундист, у них багато дослідницьких земель, там господарств. А друге, сама академія буде визначати методику оцінки земель. І вона скаже, оцей гектар коштує 500 гривень, а оцей 50 тисяч доларів. Умовно. Важливо тримати це під контролем. Друге, що робиться, невидимо для багатьох, але можете перевірити. Це зараз скуповують юридичні особи, які мають право протягом багатьох років орендували землю. Скуповують ці юридичні особи. Тобто у людей, які вже націлились на те, щоб заводити землю, у них топографічні карти в офісі, вони дивляться, де воно чи є, і як це придбати. Так юридичну особу, пустишку, фактично, перекуповують. Чому? Тому що в тому проєкті закону, про який я говорю, написано право для юридичних осіб, які орендували до того землю, перше, купівля з переважним правом, всі решта стоять за дверми. Друге, купівля без аукціону, тобто ніяк по ринку не буде. По тій ціні, яку бабця назвала, а фактично по тій ціні, яку вже вони заплатили, купивши її чи холодильник, чи давши їм 1000 гривень, задарма. І третє, без обмеження загальної площі. Тобто всі решта бажаючі будуть стояти за дверима. 45 мільйонів. А кілька людей стільки. Ось про що йдеться. Тому що їх прізвища, які називали, вони можуть втратити все, що немає, бо там захочуть віддати комусь одному. І того одного назвуть в Києві, а не на Тернопіль. Можливо, комусь щось залишиться, але не думаю. Воно буде сконцентровано. Ось чому це велика афера. Це не ринок. Ваше ставлення до Всеукраїнського об'єднання «Свобода загалом» і події 9 травня, які відбулися у Львові, в Тернополі, зокрема, з червоними прапорами. Друге запитання, ваша думка стосовно відставки першого заступника міського голови, який представляє «Свободу», пана Петра Індяка, який представляє громадянську позицію інтернету. Ставлення за свободу. Свобода – це політична сила, яка позиціонує себе як патріотичну, націоналістичну. Тут нема що вдавати оцінок. Політична сила, яка колись була в парламенті, можливо, ще буде, яка називає себе опозиційною. Коли ми проводимо спільні акції, ми запрошуємо свободу. Останній раз це було 27 квітня, там свобода була. Тобто координуємо свої дії. Що стосується подій 9 травня, ну, це була провокація, як наживка кинута. Але ту наживку, як щука блеснув, так само схопили і вивели, що це конфлікт, який був. Тобто влада може аплодувати, Кремль може аплодувати, можна море роликів зняти про дії свободи і демонструвати їх, як в 2004 році показували, коли Чернобог там на горі казав про жидомоскалів. Я це добре пам'ятаю, бо там більше тоді працював. Кость владі вели просто супер. Від того буде спокій в суспільстві? Ні. Буде єдність в суспільстві? Ні. Ссора, з'єднання, абсолютно чітко зрозуміло. Наше суспільство відштовхує екстремальні сили, будь-які, вірі чи правди. Тому якщо і далі буде свобода реагувати на такі провокації влади, а це була провокація влади, голосування за той законопроект по червоній прапори, це була провокація влади, більше, і підписання закону тим більше. Але на провокацію можна реагувати по-різному. Тут реакція була так само провокативна. Результат зрозумілий. І я, мабуть, цю розмову з головою виборів, я запитував, голова комітету, що буде наступно 9 травня. І де вона може вибити, в якій області. Чому правоохоронці не зупинили це все? Ті всі родини, руські єдинства і так далі. Провокації будуть продовжувати себе. Не зупиняю. Важливо, зважено на них реагувати. А оцінку свободі дасть виборець. Зараз свобода отримала владу в обласних центрах, в кількох районних центрах. Ті сигнали, які попередні йдуть, показують, на превеликий жаль, я дуже хотів би помилитися, що нової якості влади нема.
Дерибан такий самий, откати такі самі. Ви кажете про свободівську владу? Да? А ви можете назвати приблизно ще які райони? А це назве главкру, яке перевірить за підсумками року. Я говорю про ту інформацію, яка доходить до людей поки що вербально, не підписана документально. Тому, дай Боже, в свободі, там, де вона отримала місце влада, показати нову якість. Тоді її поважатимуть. А якщо ні, значить не буде нічого. Тому дотримання закону, ефективне використання бюджетних коштів, в інтересах громади і так далі. Петро Лондяк працював певний час першим заступником. Потім вирішив не працювати, в тому числі причин, про які я сказав. Або це політика як спосіб вирішення проблем для людей, або це політика як в категорії political animals, політичних тварин, щоб дбати про наступні вибори. Тобто, от тут принципова різниця проходить. Або це ефективна робота на результат для людей, або це робота під свої округи для того, щоб перемогти на наступних виборах. Це принципові дві різні речі. Тому я думаю, що отримати владу – це тільки перший крок. Гідно завершити цю владу, я того побажав би свободі і всіх отримав депутатські мандати, мерські посвідчення і так далі. Більше про це говорити не є. Ви на президентських виборах показали у Тернополі найвищий результат серед усіх обласних центрів. Чи не пов'язуєте з нашим містом політичні перспективи на вибори з ДПЛА? Ви прямо задайте. Чи хоче якийсь округ у Тернополі? Ні. Я вважаю, якщо на той момент я буду головою партії, то було б логічно, щоб я не очолював список. Буде інший голова партії громадянська позиція. Тоді буде інший розклад. І треба брати на це відповідальність і вести за собою людей. От. А тим більше, давайте дочекаємося закону про вибори. Поки що про нього тільки розмови. Ще немає проєкту. Ті розмови, які йдуть, Лукаш, Лавринович, Шефець, вони говорять про те, що не передбачають вони можливості бути і в списку, і в мажоритарному окрузі одночасно, як це було для місцевих виборів. Тобто буде або-або, якщо буде. Тоді це більш нелогічно. Тобто не може голова партії вибрати для себе округ, яка б не була найбільша підтримка. Тут чи в Києві вона була, Голосіївська районна була ще більше, де я проживаю. І кинути просто простіше, хай він собі вийшли десь там лісом. Не в моїх правах. Тому давайте перший етап, ми визначимося, який буде закон про вибори. Я думаю, що якщо там буде анонсований 5% профітний бар'єр, то отой фактор, плюс другий фактор, про який я говорив раніше, це приниженість і тиск на опозицію. Оці два фактори разом, опозиційні партії, яких дуже багато, від розмов про координацію об'єднання перейшли до реальних кроків до об'єднання. В одну партію з формуванням списку і з розрахунком на перемогу, а не на участь у виборчій кампанії. І, можливо, тоді громадянська позиція не буде повноцінним суб'єктом, а буде більше інформації. Тобто ще багато змінних, які не визначені, ще є час. Пане Анатолію, вам відомо, в Верховній Раді обговорювався проект про, скажімо так, в лапках, забрання в певні руки 70 спиртових заводів, в тому числі 9 з Тернопільської області. Не знаю. Знаєте? Я хотів звернути увагу на інший документ, який не проєкт, а прийнятий на минулому тижні. Вартість якого 24 мільярди гривень. Унікальна ситуація. Коли взяли, списали борги приватним компаніям, газорозподільчим і енергорозподільчим. 24 мільярди. Причому як списали? Списали їх борги перед НАКом, борги НАКа перед бюджетом не списали. І борги людей, і підприємств перед цими компаніями не списали. Тобто фактично олігархам списали їх зобов'язання перед бюджетом, переклали їх на НАК «Нафтогаз», і люди, і підприємства, які заборгували за різних причин, вони залишилися теж при своїх будовних інтересах. 24 мільярди. Величезна сума.
Коли хтось розказує, що в Тернополі немає на школу, на дорогу і так далі, просто поділіть цю суму на кількість жителів, відчують дуже все. Мільярд один, щоб порахувати, так от гривня в секунду, це 90 років. Просто один перерахувати, 24. Або хтось рахував, якщо так от гривня до гривні скласти 1 мільярд, це відстань від землі до місяця. Просто щоб уявити, що це за гроші. Бо ми думаємо, мільярд кудись 24. Да, там був певний сегмент державного популізму, який треба було врегулювати, коли тарифи не відповідали насправді реальній вартості. Але там була величезна частина тих 24 мільярдах просто вкрадених грошей. Тому будь-які розмови, що немає в країні грошей, вони зразу обдуляють. 24 мільярди туди, 36 мільярдів в Києві. Мінімум 30 мільярдів розіграли минулого року на державних закупівлях. Це не моя оцінка, а професійна американська, це оцінка глав КРУ Петро Петрович Андрієв, а це «Зеркало тижня України». Він прямо пише. Всі корупційні схеми залишилися протягом минулого року. На них сіли нові люди. Далі він пише. Понад 10% бюджетних коштів розглядається через тендерні процедури. 320 мільярдів, 10% легко рахується. Це мінімальна оцінка. Тому це залишилося. І там же в тій газеті пише, що він це доповідав і президенту, і прем'єру. І. Значить, все влаштовує. І це сильна влада. Але повторюю, цих тендерів там не тільки на рівні міністерства складається, а на рівні і місцевої влади. І, мабуть, ніхто не набереться сміливості сказати, що розкрадають в Донецькій, в Луганській там, чи ще десь. І абсолютно не розкрадають на Волині, у Львівській, Тернопільській, Франківській, да? Де задумали політичну силу. Ну, мабуть, ніхто не візьме сміливості сказати, що це чесно. Я бажав би, щоб так було. Будь ласка, з якими політичними силами ви готові об'єднатися в коаліцію чи інші формати? Що, як ви кажете, йти в парламент з головою сили, щоб протистояти владі? Мова не йде про те, щоб мені війти в парламент. Мені 53 роки, як тільки 3 роки в парламенті. 50 жив абсолютно нормально. Йдеться про інше. Про владу, яка бульдозером йде по країні, її треба зупинити від помилкової дії. Це може зробити тільки сильна опозиція, сильне суспільство, сильна преса, як фактори стримування. Якщо того не буде, тоді може бути така ілюзорна ще надія на якийсь зовнішній фактор. Коли, повірте, Україна не належить до тих держав, які в пріоритеті номер 1 для Америки, чи Франції, там, чи навіть вже для Польщі. Тому треба самим вирішувати свої проблеми. В цьому плані треба, щоб була дуже максимально сильна координація, взаємодія. І у вас, в журналістській спільноті, захищати одне одного. І в середовищі громадських організацій ширше, які будуються по професійному чи будь-якому іншому принципу. Захищаючи екологію, захищаючи там місцеве самоврядування, права людини, права засуджених, будь-яких, у нас їх тисячі цих громадських організацій. Так само і має бути координація на рівні політичних партій, і представлених в парламенті, і поза парламентом. Які, я визначив, у себе на сайті навіть написав статтю в Україні з Януковичем на по дорозі. Там виклав 3 базові принципи, які, вважаю, мають бути основою, ідеологічною основою для такого об'єднання. І хто поділяє ці принципи, ставить умовно свій підпис, під цим може бути. Перше, Україна суверенна держава. Значить, це очевидно. Але ця влада руйнує суверенітет. Починаючи з 27 квітня і далі. Друге, не просто суверенна, бо є суверенна Куба, Північна Корея. Україна держава, яка шанує впровадження європейських цінностей. У виборчому процесі, в ставленні до преси, в прозорості використання коштів, в місцевому самоврядуванні, в контролі за силовими структурами, в митниці, всюди. І третє, Україна – це держава, яка будує свою економіку на конкурентних ринкових засадах, а не на монопольних, як ця влада. Газ, Ахметову, вугілля, тому Запорізьку область, тому Одеську, тому 7 кілометр, повна монополія. Хто поділяє ці 3 принципи, став підпис, з цим ми готові зупиняти. Бо це якраз ті 3 принципи, як основа, які відрізняють від влади.
Вона робить навпаки. Вона здає суверенітет, вона не шанує, а часом знищує європейські цінності, і вона не конкуренцію, а монополію економіку будує. А що таке монополія? Це не просто висока ціна. Це знищення основи для конкуренції, для створення середнього класу, для демократії. Ось все. Хто поділяється не просто на словах, а в ділі, то готовий виходити і ставати поряд. Тому що опозиційні сили, вони є різні. І ви це знаєте. Не хочу нікого вражати, але є ті опозиційні сили, які годуються фінансово з банками, які координують свої дії з банками. Подивіться, проаналізуйте. Хтось хоче провести акцію протесту, йому не дадуть, по-іншому не дадуть. Хтось хоче піти в ефір до Кулікова, там, до Кишиньова. Йому дають постійно, комусь не дають. Тобто є така ручна, контрольована, вигідна опозиція. Тобто Гриценка давно бачили на інтері. Свободу кожного тижня бачу. Бачили? Свободу. У Кулікова. От Савіка, що десь запросить. Робіть собі висновки, аналізуйте. Я не хочу за вас. Пане Миколі, скажіть, будь ласка, про ці події навколо Луценка. Власне, як ви їх оцінюєте? Він взагалі вийде на свободу? І це якийсь політичний процес? Чи він стане такий великий махінатор, аж єдиний на Україні, що так його сильно судить? Я цю оцінку робив з самого початку, можу зараз повторити. Перше, це абсолютно не боротьба з корупцією чи зловживаннями. Це вибіркове застосування закону. Юридичний термін. З якою метою? Чи то помста, чи переслідування опозиції, чи особистісні причини. Навіть це за менше справ. Але це вибіркове застосування закону, коли порушення одних помічають і дають максимальну школу відповідальності, інших абсолютно ні. Якщо те, що, як кажуть, міняють Луценка, і за це він вже сидить півроку, і ще йому погрожують там 10 роками, я говорю про це публічно. Це і в Стельмах, Черновецький повинні отримати по 1000 років. І багато інших. Є же, і Бойко. Але їх не чіпають. Вони сидять в своїх кабінетах. Це перше, вибіркове застосування закону, що неприпустимо. Бо воно не відновлює довіру людей до того, що влада бореться з корупцією та зловживанням. Моя позиція. Якщо ти вчинив злочин або зловживання, відповідальність має бути невідворотною одразу. А не чекати, коли нинішні стануть попередниками, як каже Миколаївна. Одразу, незалежно, який це партійний каталог, чи в тебе взагалі немає, відповідає одразу. А цього немає. Друге, міра запобіжного заходу. Я неодноразово, як і інші депутати парламенту, ставив свій особистий підпис під зверненнями і до Генерального прокурора, до президента, і навіть гарантували своїм власним ім'ям, що Луценко нікуди не поїде з України. Що він буде брати участь у всіх слідчих діях, щоб змінили міру запобіжного заходу. По барабану. Луценко є суспільно небезпечним. Він не стріляє на вулицях, не бігає з ножем. Абсолютно нормальна людина. Якщо в нього були якісь порушення, то він готовий дати свої пояснення. Для чого його тримати за грати? Пояснювали, що начебто він шальмував, чи міг вплинути на слідство. Вже слідство завершено. Потім пояснювали, що він не хоче вивчати свою справу. Він вже вивчив і поставив підпис. Чому над ним знущається? Те саме стосується Тимошенка. Для чого підписка про невиїзд? Хтось може допустити, що Тимошенко втіче з країни? То, мабуть, вона був щасливий, якби вона втікла з країни. Бо вона себе вбила би політично і її точно спіймала би. Але вона розумна і вона не втіче з країни. Для чого це знущання? Щоб кожного разу просити, чи можна поїхати в Суми, чи можна поїхати в Харків, чи можна до мами в Дніпропетровськ. Для чого знущати? По-іншому це не можна оцінити. І в Європі так само. Це по-іншому не оцінюється. А як власне в Європі оцінюється? Вибіркове застосування закону. Вони вважають метою переслідування політичних опонентів. Я думаю, що одна з причин, чому Луценко і чому Тимошенко, тому що ці два політики в попередній діяльності проявили себе найбільш активними організаторами протестної акції. Це їх сильна риса організовувати і
проводити акції протесту. Це з України безкучно, потім Майдан. Тому я думаю, що їх в першу чергу. Але будь-хто при такому вибірковому підході, ви, я, хто завгодно, може завтра опинитися за ґратами. І сидіть там скільки захоче Янукович і Федорович. Я думаю, ніхто не має ілюзії, що це не якийсь там слідчий нечвогод, прізвище таке, вирішує там, чи суддя Вовк Печерський. От задумайтесь, проведіть журналістське розслідування. Прийняли в липні минулого року пакет законів, я за нього не голосував, так звана судова реформа. Там стільки наприймали, але там був один позитивний момент. Не голова суду розподіляє справу, а комп'ютер в режимі випадкових чисел, значить, направляє тому чи іншому судді. Ніхто не задумався, чому постійно попадає судді Вовк в Печерському суді. Що там за комп'ютер? Смішно, але сумно. Я прочитаю лекцію в університеті, як голова комітету. Я як депутат виступу в ефірах, дам свої оцінки того, що відбувається в країні, що не відбувається в країні, які я бачу ключові проблеми, як їх вирішую. Якщо ви хочете елементи самозвіту, що я робив як депутат. Крім того, буде в закритому форматі, це я завжди роблю, коли я виїжджаю в регіони, так було в Харкові, Чернігові, Франківську, Донецьку. Проведемо зустрічі з відверту розмову з керівниками обласних організацій і усіх опозиційних партій. Ми всі запрошуємо. Це ваше питання. Прошу. Краще розуміли одне одного, шукали ту основу для координації дій як мінімум і для наступного етапу, якщо це вдасться, до об'єднання. І щоб люди з регіонів десь шукали аргументи, переконували, якщо хочете, тиснули на своїх партійних вождів, щоб вони там в Києві швидше відповідали на суспільний запит, на об'єднання. І скільки партій, якщо не секрет, запрошено, які відгукнули, що прийдуть сьогодні на зустріч з вами? За Україну, Українська платформа, Європейська партія, Громадянська позиція, Народний рух, УНП, Наша Україна, Фронт змін, КУН. Ніхто не забув. Батьківщина. Батьківщина. Десь 12 партій. Те, що представлено, можливо, якось. Свободи. Який основний меседж студентам ви хочете донести? Студентам я ж перед ним виступаю не як лідер політичної партії, а як голова комітету, як посадова особа, для того, щоб ставити на становище. Це не партійна агітація. Я, як правило, говорю про ті ключові проблеми, шляхи їх вирішення, внутрішнього і зовнішнього характеру, які вони повинні розуміти, які не є однохвилинними, а на певну перспективу. Ну, зокрема, я поділюся своїми думками. Я хотів би делікатно сказати, цей матеріал я написав, він вийде через 2 тижні в Forbes Україна. І там написав статтю під назвою, там російською. В Україні російський газ не нужен. Нужен противогаз. Тобто я обґрунтовую, що в Україні взагалі російський газ не потрібен, щоб повзати на колінах. Не потрібен, крапка. Не буквально зараз, а через 5 років роботи ми про нього можемо забути. Нас не буде цікавити. Є той газ і яка його ціна. Хай $1 мільйон за 1000 кубів. У нас надлишок енергії в країні. Ми не знаємо, куди її дівати. Надлишок. А вдумайтеся, я хотів би, щоб студенти це зрозуміли теж. До питання суверенітету. Чому не приймали бюджет в минулому році? Ніколай Янович пояснював там, аж поки не підпишуть Харківський угод. Тобто, доки немає ціни з Кремля на газ, Україна стоїть. Немає суверенної країни. Не може бюджет скласти ні центральний, ні місцевий. Не може визначити ні параметри зарплат пенсій. Не може визначити параметри фінансування освіти, армії, зовнішньої політики, міліції, медицини. Нічого не може. Тобто внутрішня політика залежить від одного фактору. Ціна російських газ. Зовнішня так само. Не суверенна зовнішня політика, яка виходить з наших довгострокових національних інтересів, з наших життєвих цінностей, з наших пріоритетів.
Подивіться, позаблоковий статус це угода тому. Пролонгація Чорноморського флоту 42 року, це кому? Відмова від євроатлантичної інтеграції, це кому? Оті всі загравання з митним союзом, це кому? Це знову той самий лавках дешевий газ, а він не цікавий. Він нам не потрібен, насправді. У держави достатньо ресурсів, яких немає в багатьох європейських країнах, ми бачимо, для того, щоб самим впоратися тут. Єдина проблема на першому етапі є, це приватний сектор. Але не через цей приватний. Якщо ви подивитесь хімія, металургія і ще цементні заводи, які там є, хто їхні власники, то це, як правило, там більшою мірою росіян. Але чому президент України, прем'єр України повинні в Кремлі повзати на колінах, здавати то флот, то свій зовнішній вибор, то ще щось? Для того, щоб ці ребята отримували газ. Хай йдуть на ринок купують, не нема проблем. Ви ж купуєте собі мікрофони, всі ці камери, хто друкує, моя дружина працює в газеті, папір. Президент замовляє противно для вас, правда? А чому для них замовляє? Я вам скажу чому. Тому що практично всі мільярди зароблені на газі. Газовий лобі номер 1. І газовий бізнес чий? Президент. І тому проблема, і тому постійна проблема за Росією. А її не повинно бути. І про це говорити. А як її вирішити? Проблему з газом? Тобто якась ефективна енергозбереження? Енергозбереження. Бо ми на будь-що, що виробляємо, витрачаємо в 3-6 разів більше, ніж країни Євросоюзу. Це величезний потенціал просто. Друге, зменшення частки газу в структурі енергетичного балансу. Бо ми зараз в Європі найбільше споживаємо газу. Більше, ніж Франція, ніж Німеччина, ніж Голландія, ніж будь-яка інша країна. Україна споживає. Зменшення цієї частки до власного видобутку, який не є на рівні 20,5 мільярдів кубів як зараз, а який збільшиться. Бо в нас відкрили запас атлантового газу на 150 років, на шельфу полі з газу. Провести ревізію з цих свердловин, які є, там теж море ресурсів. Плюс у нас гідроенергетика, плюс вугілля на 400 років. Я не кажу про відновлювані джерела, які абсолютно не задіяні і так далі. Маленькі ГРЕСи, які стояли і забезпечували енергію цілі райони, законсервовані або вбиті, то це можна і треба відновити. Величезний просто ресурс. Але це має бути реформа номер 1 президента. Яка не стала реформа номер 1. Ось в чому проблема. Але навіть до російського «Газпрому» нещодавно мають вести Герхарда Шредера, наскільки там, вірити інформації російським ЗМІ. Тобто навіть європейці спокушаються. Ведуться. Німці так само оцінюють. Британський був міністр справ, там теж якусь компанію йшов. Чоловік грешен. Анатолий, а Александр Скидагадов слово держали, что там настроить в армии? Гудують солдати? Гудують. А як я можу гарним словом згадувати, коли я читаю повідомлення, що Єжель звернувся з картузом до 46 мільйонів, скиньте туди свої картузки для того, щоб збудувати корвет. Це сором аморально для міністра. Для міністра, який знає дуже добре, що під його керівництвом на тендерах по закупівлі пального, продовольства, речового забезпечення втрачається десятки мільйонів шляхом зловживання. Це міністр, який особистий підпис ставить і віддає без всяких компенсацій земельні ділянки вартістю 10 мільйонів доларів. І така людина буде звертатися з картузом, давайте мені ці копійки, це просто аморально. Красти треба менше. Я хочу вам сказати, що вартість корвету це, особливо перших, мінімум 300 мільйонів євро. Це не копійки. У державі гроші є на це все. Просто ці гроші можуть йти не туди і не в ті кишені. Поговоріть з тими, хто будує об'єкти євро. Поговоріть з тими, хто проїжджає через митниці. Який розмір відкатів там? Величезний. Там йдеться про сотні мільярдів. Тому я по-іншому не можу сказати. А якщо говорити про оцінку ситуації в армії, ви знаєте, вже неодноразово і в письмовій формі
зверталася до президента і публічно, коли на це намагалися. Ну, не може бути така людина міністра. Міністром має бути людина, яка розуміє перспективу розвитку армії, засобів ведення збройної боротьби, і для якої пріоритет це боєздатність збивати до того. А якщо на пост міністра призначається людина, яка цікавиться тільки матеріальними і фінансовими потоками і тендерами, тоді це біда для країни. Це біда довела до того, що наш комітет в письмовій формі. Не Гриценко, а люди, які представляють інші фракції. І Кінах, і Кузьмук, і Ганівер. Написав, ситуація в армії близька до катастрофи. Ставили свідчити. Офіцерський корпус деморалізований. В нинішньому стані Збройні сили не спроможні в повному обсязі виконувати завдання навіть мирного часу. Це питання. І рекомендація делікатно бюрократична. Посилити керівництво Міністерства оборони і Генерального штабу, що означає зняти одних, поставити вміняємих. По барабану. Армію руйнують. Очевидно, армія не пріоритет. Пріоритетом є прокуратура, СБУ, внутрішні війська, податкова міліція. Це є внутрішня безпека. Хоча президент за Конституцією є верховним головнокомандувачем Збройних сил України, а не верховним головнокомандувачем податкової міліції, чи внутрішніх військ, чи прокуратури. Так же? Значить, що не усвідомили себе такі? Дякую. Ми завершили неформально, ми спілкуємося в кімнаті Верховного ЖК напроти, що іншу прес-конференцію, будь ласка. Спасибі вам. Хто переходить, запрошую на каву.